За моєю спиною – правоохоронці. Це слідчі, патрульні, судово-медичний експерт та криміналісти. Усі вони працюють тут, на вулиці Українській, адже там, біля автомобілю Hyundai, тіло чоловіка, що став учасником кривавих розбірок серед тих, кого попросту називають бандитами. А розпочалася сутичка неподалік ресторану грузинської кухні на проспекті Металургів. Там зав'язалася бійка між кількома чоловіками. Один із них, порізаний ножем у спину, обличчя, ноги та тулуб, вийшов на проспект та, стікаючи кров'ю, попросив допомоги у перехожих. Менш ніж за годину на вулиці Українській у легковому Hyundai помирає пасажир. Водій легковика на ходу зупинив карету швидкої та попросив про допомогу для свого товариша. Але медики лише констатували смерть від двох вогнепальних поранень. Виявилось, що покійний – учасник тих самих розбірок на Металургів. З власних джерел першому міському стало відомо, що чоловіки, які влаштували криваві розбірки в центрі міста, напередодні приїхали до міста зі столиці та можуть бути причетні до гучного пограбування ювелірки на соцмісті у 2019 році. Правоохоронців в результаті слідчих дій затримали за підозрою у вбивстві того самого чоловіка із порізаним обличчям, котрого ушпиталили на Металургів біля грузинського ресторану. На теперішній час 28-річний чоловік затриманий в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме це вбивство. Наразі досудове розслідування триває. Наразі 28-річний затриманий знаходиться у тисячці під цілодобовим конвоєм. За умисне вбивство чоловіку загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Маріола Куліч, Віталій Кваша, Олександр Махорт, Перший міський.